Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження Volkswagen Caddy 2-го місця 19-го року, перший облік в 3-му місці 19-го. Зараз автомобіль має пробіг 117 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 75 кінських сил, коробка передач 5-ступінчата механічна і передній привід. І по комплектації у нас 2 ключі WebASTA, 2 комплекти колес з гумою літньою і зимовою. Електричне дзеркало з підігрівом, датчики і дощ світло. Мультикермок, круїз-контроль, дістронік. Кондиціонер, підігрів передніх сидінь. Екран Bluetooth USB. Є допомога під час паркування, задній парктронік. Режими їзди. Оздоблення салону текстиль. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіже пригнаний в Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс заміною наступного. Мастили в двигуні та усі фільтра, передні гальмівні колодки, сайлентблоки важелів підвіски, амортизатори передні з опорними підшипниками та сальник півосі. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитний, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська, Борщагівка, вулиця Соборна 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 15 999. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!